Мы ожидаем, что это представление, этот спектакль понравится жителям вашего города, вашей области. Я уже смотрел 3 раза этот спектакль и убедился в том, что это просто прекрасный подарок вашему городу, вашей области, вашим зрителям. Очень живой, очень красочный спектакль. И могу вас уверить, что качество этого спектакля, уровень этого спектакля такой же, как в Будапештском театре оперетты. Это очень дорогой спектакль, дорого стоит, ведь сюда приехало 115 человек из Будапешта, 3 автобуса, 2 фуры большие с декорацией, поэтому могли бы продавать билеты только очень-очень дорого. Всю этот материальный груз взял на себя венгерское государство, Министерство иностранных дел. Конечно, жаль, что не все желающие могли попасть сюда, но я думаю, что это не последний приезд сюда нашего театра оперетты. Нем перше, і місто справді дуже чудове. Я навіть не сподівався побачити таку красу. Дуже гарно. Ми гуляли по місту. Нам дуже місто сподобалося. І мені здається, що нас багато пов'язує, тому що і українці, і угорці, і Австро-Угорщина, і Словаки, ми всі ж були, історія нас дуже пов'язує. Оперета як типовий монархічний середньоєвропейський жанр, вона тому має, напевно, такий великий успіх, і її тут розуміють, і тому цінять, як повсюди, в принципі, в Європі. Сама оперета, це для всіх нас мелодії, які відомі нашому слухачу, вони відомі повсюди по світу. Це монархічна маленька історія про кохання шансонетки та герцога. Можна сказати, це історія кохання щодення нашого, тому, напевно, вона має такий успіх. Én jelenleg 26 éves vagyok. 3 років, і я вже 3 роки працюю у Будапештському театрі оперетти. Я перед цим закінчила консерваторію і як солісткою почала працювати в оперетті. І з вересня місяця 2010 року я почала грати цю роль. Коли ти отримуєш таку роль, то хочеться відповідати тим великим попередникам, яку вже цю роль зіграли.
дуже багато і зйомок, і проб, і репетицій відбувається, і відповідно за ними якби дивляться, слідкують і вирішують, наскільки вдало вона, акторка, грає персонажа. Але мені здається, що на чуттєвому рівні я повністю відповідаю, напевно, свої почуття можу винести і показати цього персонажа. Нам надзвичайно приємно відзначити, що в кожному місті, де ми вже зіграли оперетту, нас зустрічали з любов'ю, нас чекали, була надзвичайна реакція, ми це відчуваємо і щиро вдячні за це. Мені особисто може чуть соромно, тому що я вперше на опереті такий. Я впевнений, що такого рівня оперета після цього я обов'язково буду відвідувати, які будуть знаходитися в місті Чернівцях, будемо запрошувати. Я впевнений, що це вперше і така, такого рівня оперета, і ми будемо вже робити як таку гарну традицію, що, щоб в нас відвідували такі гарні вистави, ну як мінімум 3 рази на рік. Так що мені особисто дуже подобається. Я бачу враження всіх наших чернівчан, які сьогодні прийшли. І я думаю, я впевнений, що ми будемо ще на протязі тижня обмінюватися емоціями після цієї оперети. Театрал. Дуже люблю театр, особливо оперу і оперети. Така надзвичайна подія в Чернівцях давно вже не була. І дуже-дуже таке приємне враження від такого гарного спектаклю. Голос Сільві надзвичайний, і арії чудові, і музика Імрі Кальмана надзвичайна. Колись, вже декілька років тому, тут була вистава «Містер Ікс». Також Імрі Кальмана, я була на цій виставі. Це надзвичайні враження від музики, це ж класика, це щось незвичайне. І нам дуже приємно, що сьогодні ми маємо нагоду бути, дивимося ми цю оперету, прекрасні герої, дуже музичні і дуже грамотно співають. Кохання. От саме головне тут кохання в цій п'єсі. І показано, як треба добиватися свого кохання. От я так розумію. І Едвін таки добився, і Сільва добилася, що вони залишилися разом. Хоча Едвін був помовлений із Стасі. Стасі. Но Стасі буде з Бонні, а Сільва залишиться з Едвіном. Прекрасна оперетта, так? Гарний гумор, ще й з такими україномовними включеннями. Знаєте, от відчувається, що готувалися прекрасні артисти, прекрасні голоси. От, мені дуже сподобалося, я отримав масу задоволення. Мені здається так, всі думають, що до нас приїхала Будапештська оперета, а по-моєму це нас всіх на 2 години відвезли до Будапешту. Знаєте, я останній раз вживу бачив Сільву, в 89-му році в Одесі, виконання Одеського театру оперети. Безумовно, багато разів бачив різні екранізації, але жива оперета – це жива оперета.
Я взагалі дуже люблю оперету, і якщо я буваю, де б я не була, за кордоном, чи в Києві, чи у Львові, я завжди обов'язково йду в оперний чи в оперету. Но сьогодні я мала просто море задоволення, прекрасні артисти, прекрасна сцена, ну і наша публіка прекрасна, хочу сказати. Так що я консулу подякувала за те, що вони приїхали до нас, і кажу, ви почастіше приїжджайте, ми з задоволенням будемо вас завжди сприймати, тому що, знаєте, так, от таке натхнення, от хочеться там щось робити, йти вперед від такої прекрасної вистави.